Це кадри фінальної сутички Кубку України з греко-римської боротьби U20 у ваговій категорії до 72 кілограмів. Бореться спортсмен з Тернополя Максим Радик, він у червоному трико, з Еріком Шевченком з Полтави. Перемогу у фіналі з рахунком 9-0 здобув тернопільський спортсмен. Максим розповідає, змагання відбувалися в Тячеві на Закарпатті. В моїй ваговій категорії було 17 учасників. Боровся я 4 схватки, з двома з Полтави хлопці були, також з Києва, і боровся з своїм земляком з Тернополя, саме який в подальшому виборов третє місце. Успішно з сутички всіх виграв достроково 8-0. Найбільше запам'ятався фінал, тому що це подарував мені найбільше емоцій. Фінал всі дивилися, вже остання схватка. Ми якраз зійшлися з таким моїм найбільшим суперником, самим головним. Зійшлися і схватка почалася дуже добре, моєму користь дали пасів, у нас є пробіг пасив за пасивну боротьбу. І дали так в мою користь, і я зробив 4 накати, і так і переміг схватку. Бронзову нагороду у ваговій категорії до 67 кілограмів виборов Анатолій Паснак. Хлопець каже, це перша медаль на змаганнях такого рівня за 12 років у греко-римській боротьбі. Щоб вкласти цю категорію, я мав скинути вагу. Скидав 4 кілограми, і в моїй категорії було 13 учасників, 3 сутички провів, і 2 виграв, 1 проіграв. Фінальна сутичка була дуже важкою, я так само спочатку 5 балів проіграв, ніби проіграв 5-0, і зумів переламати хід поєдинку, провів 3-4 бальних китка. І сутичка закінчилась 12-9. Ці змагання дали мені поштовх до щоб більше тренуватися. Це моя перша медаль з чемпіонатів України, з Кубку України. Ще одну бронзову нагороду виборов Михайло Головко у ваговій категорії до 72 кілограмів. Хлопець в одному з боїв розсік брову, тому зараз тренування не відвідує, каже тренер спортсменів Володимир Лучанко. За його словами, Кубок України в Тячеві, у якому взяли участь 127 борців, завершальні змагання для тернопільських спортсменів у цьому році. У нас один чемпіон, 2 призера, 2 третіх і 2 п'ятих. Результат хороший. Але хотілося нам, тренерам, би чуть краще. Наші троє спортсменів програли фіналістам по одному балу, не вистачило чуть-чуть. І двоє програли за третє. Хотілося, щоб були всі з медалями. Але так, в загальному непоганий результат. Ми приїхали, сказали, що в понеділок і вівторок можуть почити, але вони в понеділок вже вечором прийшли, щоб пограти ігру в залі. Відновлюємося там на тренування, не настільки тяжкий. У нас зимою буде ще U23, з них дехто буде участвувати. І вже весною їхній головний чемпіонат U20, відбірковий, щоб ми представляли свою команду на чемпіонаті Європи і світу. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.